Як-небудь і коли-небудь. Завелика забаганка буде тільки відчуваємо. Завелика забаганка чекати довершеної фрази. Адже ти не маєш можливості у час перекресного допиту на таку розкіш. Ти можеш мовчати, протестуючи. Я не можу дозволити собі на мовчанку не тому, що вмію краще сказати, а тільки тому, що я не здатний твій голос викрасти із замови. Я не годен чекати на милосердя музи. А що коли не можу пуста пару жаданих строк по свободу? Тих фешбоковців, як-небудь і коли-небудь, ховаю клаптики, де прийдеться, сподіваючись на вдорі хочу. Бо хочу мати хоча 10 читачів, перед тим, як потрапити разом з гіршим до небелепристичних рук покорова. Може тоді оплатиться по той тираж, пишу похабцем, як не буде і коли не буде. Прости мені за нікчемну прозу, але чи не маєш на собі більше від Бога, ніж не один спримножений багаз у прохожованих конюшнях книгарні. Друже, це єдине, що можу запропонувати тобі.